Дитяча забава ціною здоров'я. Граючи з хлопцями неподалік від високовольтної лінії, 14-річний Євген видерся нагору. Від потужного удару його відкинули на землю. Отямився юнак вже в лікарні після операції. Тоді й дізнався, через витівку втратив одну руку. Зараз Євген потребує курс складної реабілітації. Він не відчуває нижню частину тіла. Забезпечити належне і дороге лікування хлопчикові сім'я не в силах. Загалом потрібно зібрати 135 тисяч гривень, з яких 50 тисяч вже є. Сім'я звертається до всіх небайдужих по допомогу. Банківські реквізити ви бачите на своїх екранах.